Привіт, друзі! Якщо ж у вас закінчилося українське водійське посвідчення або ж закінчується, то є приємна новина. Адже ви, напевно, чули, якщо ж не чули, то я вам зараз розкажу, що у Варшаві є відкритий паспортний сервіс-документ, в якому ви можете отримати закордонний паспорт, внутрішній український паспорт, і, звісно ж, можна обміняти водійське посвідчення, і, звісно ж, можна його поміняти тоді, коли у вас термін дії прав закінчився. І Польща стала першою країною, яка дозволяє це зробити. Як знайти цей паспортний сервіс-документ? Друзі, пишіть в Гуглі «паспортний сервіс ДП-документ у Варшаві», і вам відразу перше посилання на їхній сайт виб'є, і там ви побачите адресу, всі контакти, які вам потрібні. Ну і це така коротка для вас інформація, тому діліться з вашими друзями, щоб більше українців знали цю інформацію.